Невиправний оптиміст і першовідкривач, який постійно потрапляє у халепи. Міккі Маус розміняв 9-й десяток. Міккі Маус поза часом. Він допомагає нам розуміти культуру. Він спокійно крокує світом. Він був моїм героєм. Міккі Маус репрезентує чудо образу і уяви. До круглої дати компанія Волта Діснея анонсувала тематичну виставку у Нью-Йорку, яка відобразить шалений вплив Міккі Мауса на популярну культуру в усьому світі. Я хочу створити місце для фантазій та веселощів. Мене попросили створити скульптуру із плюшевих Міккі Маусів. Все те, що ви хотіли б обійняти. Творець Міккі Волт Дісней казав, що надихався образом Чарлі Чапліна. Але на відміну від зірки німого кіно, фільм про Міккі став першою мультиплікаційною стрічкою із синхронізованим звуком. За свої 90 років Міккі значно змінився, але встиг знятись у тисячах епізодів, отримати Оскара, власну зірку на Алеї Слави і навіть музей. Я дуже радий повідомити, що ми досягнули значного прогресу на шляху до нашої мети – зібрати 388 мільйонів доларів, щоб побудувати цей музей. Успіх Міккі Мауса дозволив Волту Діснею розбудувати багатомільярдну кіноімперію. Міккі так і залишився її символом. Саме він разом із подругою Мінні вітає відвідувачів 6 величезних парків розваг Діснея. А чорний силует голови з великими вухами не потребує пояснення. Міккі, найвідомішу мишу у світі, люблять за його цілком людські недоліки і риси характеру. В його щирих реакціях і спонтанних вчинках кожен може упізнати себе. Марія Прус, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».